Вітаю! Сьогодні 16 березня. Я ходжу, як бачите. Ходжу кожен день. Вже потемніло, а я все ходжу і ходжу. І навіть не знаю, скільки я пройшла сьогодні. Бо не дивилась на час. А ще мені хтось зателефонував, і я розмовляла, ходила. Ось це не потрібно робити, не потрібно розмовляти. Так, трошки з вами порозмовляю, запишу відеоотчет. Але ж хочеться про щось порозмовляти. Не знаю. Не знаю сьогодні, про що розмовляти. Все добре. Так. Так, ніхто не кашляє, ні у кого суглоби не болять, п'ятки не болять. Бо всі слухали мої відео попередні, так, і знають, що робити. Так, я шуткую. Дійсно, дуже мало переглядів. Так що дуже мало кого я навчила, щоб не кашляти. Ніколи не кашляти. Так. І нежиті, щоб не було. І хто скаже, як це можливо? Можливо. Це можливо. І коли хтось каже, що нежить лікується або за 7 днів, або за тиждень. Так, 7 днів, якщо лікуватись, тиждень, якщо нічого не робити. Так? О, пішла я трошки на травку. Бо якщо споткнусь, то мобилка лясня на асфальт, так? Є таке слово лясня? Не знаю. Так. У мене в кармані ось така бутилочка із-под сухого йогурту. Але ж там гвоздика. Оце потрібно, щоб було у вас. Якщо ви сіли у транспорт, а поряд хтось дуже чихає, кашляє, то якщо ви з'їсте, будете жувати 2 гвоздички, з вами нічого не станеться. Так. І це буде, мабуть, як психосоматика. Так. Не знаю. Але ж, не знаю як, але ж це точно працює. Ну і захищає теж. Так. Якщо ви скажете, ой, хтось кашляє, я зараз